Ми щиро сподіваємося, що Франція першою надасть Україні свої сучасні літаки. Ваші артилерійські установки «Цезар», зенітно-ракетні комплекси «Кроталь», реактивні системи залпового вогню «Ел-Рю» і легкі танки «АМХ-10РСІ» – вони вже добре себе зарекомендували на полі бою і серед воїнів Збройних сил України. І саме вони допомагають нам ефективно стримувати ворога. Водночас наша пріоритетна потреба залишається незмінною. Це літаки, важка броньована техніка і засоби протиповітряної та протиракетної оборони. Ми маємо досягти переваги на суші і закрити небо над Україною. Звір сьогодні видає з себе ягня, але рветься убивати і загарбувати нові території. Тому, шановні колеги, один великий французький мислитель Рене Декарт сказав свого часу, що ми маємо називати речі своїми іменами. Тому інакше ми уникнемо половини помилок, які властиві людству. І тому я звертаюся до вас з проханням назвати речі своїми іменами. Ми повинні визнати Російську Федерацію державою-терористом. І я прошу Сенат підтримати таке рішення. Такі рішення вже зробили Європейський парламент, Парламентська асамблея Ради Європи і НАТО, парламенти і уряди інших країн. Ми обов'язково переможемо, бо з нами правда. І ми обов'язково спільно відбудуємо вільну і незалежну Україну. Ми не маємо права згаяти наш історичний шанс. Я дякую вам усім за увагу. Слава Україні! І вів ле Франс!